книжка, де герої оживають. У Дніпрі презентували перше в Україні видання з доповненою реальністю. Книжка Льюіса Керрола для дітей нині може перетворитися на мультфільм чи на гру. Нажимає, ви добиваєтесь того, що вони міняються містами. На кожному місці кожен по-своєму веде свою позицію, видите? И очень интересно, что с этим можно фотографироваться. Сама книга, название «Алиса в стране чудес», да, она дарит чудеса. И мы взялись за то, что ни одна компания компьютерного не делала до этого. То есть мы смогли иллюстрации Евгении Гапчинской сделать живыми, вдохнуть в них жизнь и создать мультиками. То есть мы работали над этим проектом очень символично 9 месяцев. То есть 9 месяцев наши ребята-разработчики занимались созданием вот 6 анимаций к этой книге. Аби оживити книжку, потрібен лише спеціальний додаток, встановлений на смартфоні чи планшеті. Это специальное приложение, которое вы можете скачать на любой гаджет, там смартфон, планшет, абсолютно бесплатно. И запустить его, и когда вы наводите на страницу, обозначенную специальной меткой, у вас герои оживают, и начинается вот небольшой мультфильм. Кроме того, можно не только пассивно смотреть, но и взаимодействовать с персонажами, то есть, да, заставлять его что-то делать. Під час презентації дітям показали, як працювати з книжкою. Продемонстрували і відеоролик із автором ілюстрацій. Наостанок для малечі провели вікторину за мотивами книжки. Діти активно відповідали на питання та отримували призи. На згадку школярам подарували розмальовки з доповненою реальністю. Там герої теж можуть стати об'ємними. Одну з книжок подарували бібліотеці, аби всі бажаючі могли почитати вдома. Після презентації діти поділилися враженнями від побаченого. Оживають страниці, герої оживають. Я думаю, що їх захочуть всіх читати. Нереально, я не знала, що таке взагалі существує. Я тільки знала, що на мороженое таке буває, але те, що з книжками такого, я не знала. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов, новини 51-го.